20.30 на годиннику в ефірі «UA Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. За фактом загибелі собаки з притулку для тварин Старокостянтинівської громадської організації «Екозахист» поліція відкрила кримінальне провадження. У Державному історико-культурному заповіднику Межибіж віднайшли артефакти часів Київської Русі. 10 команд бере участь у Хмельницькому відкритому міському турнірі з гандболу серед дівчат. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом загибелі собаки з притулку для тварин Старокостянтинівської громадської організації «Екозахист». Його порушили за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами». Про це розповідає начальник Старокостянтинівського відділу поліції Головного управління Нацполіції Хмельниччини Анатолій Чубенко. Нагадаю, собак 15 січня близько 10 вечора розстріляли зі зброї. Хто і чому стріляв у тварин в Старокостянтинівському притулку, дізнавалась Неля Шпулак. У Старокостянтинівському притулку для тварин наразі залишилося 127 собак, каже голова громадської організації «Екозахист» Оксана Кулинич. І додає, ще 4 тварин після вчорашнього інциденту вона не може знайти і не знає, чи вони живі. Померлого собаку в кількох метрах від притулку, облаштованого на колишньому військовому полігоні за Старокостянтиновом, знайшли учора вранці. Оксана Кулинич одразу викликала поліцію. Поліція над'їхала швидко, за що їм дякую. Завезли собачку в ветлікарню, де зробили її розтин. Знайшли 2 кульки. Тобто це було вбивство з мисливської зброї. Собака померла за півдоби до того, як її привезли на розтин до ветеринарів, каже директор Старокостянтинівської міжрайонної державної лабораторії Держпродспоживслужби Микола Рузич, який вчора був у комісії, що надавала експертний висновок щодо смерті собаки. Під шкірою було виявлено 2 дробини, схоже на дробини, 2 металевих предмети, схоже на дробини від рушниці. У поліції за фактом загибелі собаки наразі проводять перевірку і висувають першу версію. Собаку могли вбити мисливці, каже начальник Старокостянтинівського відділу поліції Анатолій Чубенко. Даний притулок, який там знаходиться, він знаходиться на бившому полігоні, він на даний час не огорожений, собаки, деякі собаки прив'язані, деякі собаки вільно, як то кажуть, гуляють по цьому полігоні. От. Можливо, з нашої версії, дану собаку могли, як то кажуть, застрелити мисливці, які в суботу-неділю полюють. Так що дана територія, там дозволено дозвіл для полювання, можливо, і мисливці. Собак їхали вбивати навмисне, каже Оксана Кулинич. Та додає, це не вперше вона бачить біля притулку сліди від пострілів. Ми часто знаходили тут глушки від зброї, бачили на собаках сліди від кульок. І я вважаю, що сюди навідуються дуже часто. Ми знаходимося в такому місці, якби нелюдному, і доїхати сюди, якщо людина не знає, як доїхати, то вона і не доїде. Але це, я вважаю, що навмисно їхали, і знають, що тут собаки, і хотіли потренуватися на них. Ніяких мисливських угідь тут немає, тим більше не мисливський день зовсім. Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нового керівника управління Служби безпеки України в Хмельницькій області призначив президент України. Про це йдеться в офіційному указі від 15 січня. Новим очільником СБУ Хмельниччини став Ігор Вуєв. Розмістили відповідну інформацію сьогодні вранці на офіційному сайті президента. Керівник раніше працював в управлінні Служби безпеки України в Тернопільській області. За даними декларації дружини Світлани, за 2018 рік у Ігоря Вуєва у власності 2 земельні ділянки у Тернопільській області, квартира та автомобіль БМВ 1995 року. За основним місцем роботи чоловік заробив майже 238 тисяч гривень. Нагадаю, Сергія Харченка, який очолював управління СБУ області з квітня 2016 року, звільнили 27 грудня минулого року.
У Меджибільській фортеці реставрують головну вежу. Про це розповів директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, бастіон реставрують вперше за останні півстоліття існування музею на території замку. Результат досліджень – знахідки різних століть, починаючи від часів Київської Русі. Тетяна Ворожцова розповість більше. На цей час біля башти ми розчистили на глибину 8 метрів, розчистили башту на глибину мінус 10 метрів і дійшли до її основання. Археологи у Меджибільській фортеці працюють від грудня минулого року. Наразі розчищають нижній ярус круглої вежі, нижню частину трьохярусного барбакану та бастіону. Віктор Вєтров каже, вежа, у якій працюють, найменш досліджена археологами. Східна частина фортеці є найбільш давньою. Ми знаємо, що тут були укріплення ще часів Київської Русі, далі замок Литовського часу 14 століття і початок розвитку фортеці 15-16 століття, він був саме з цієї ділянки. Тому тут ми маємо найбільшу кількість перебудов біля башти. В основанні цієї стіни ми знайшли і фрагмент давньоруського рову, в якій була поставлена башта. Віктор Вєтров додає, спершу башта мала захисну функцію. Ми вважаємо, що перше навантаження башти безумовно було захисне, фортифікаційне, але далі в зв'язку з розвитком фортеці, спочатку вона частково була закрита вперед на схід трьохярусним барбаканом, і з часом вже майже повністю була закрита трьохярусним бастіоном, який ми можемо подивитися зовні фортеці. З часом призначення башти змінювалось з оборонного на побутовий. Таких висновків археологи дійшли, досліджуючи знайдений посуд. Загалом це кухонне приладдя кінця 19 століття, розповідає археолог Антон Барановський. Розписні частинки тарілочок, блюдечок і чашечок. От маємо іноді бокали до вина, звичайно, щоб пити шампанське, бо шампанське знаходили пляшки шампанського раніше в підвалах цього палацу. Тобто, можливо, і шампанське. До речі, на цих всіх скляних виробах можна бачити бульбашки такі, тобто скло так зване гутне, воно ще не дуже якісне. Не вміли робити скло без цих бульбашок, повітря всередині. Тобто це теж знову-таки трохи раніше, ніж кінець 19 століття виріб. Археологи вважають, що між 14 і 15 століттям один із в'їздів фортецю вів саме через круглу вежу, каже директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. Це таке ключове місце, де дійсно з чого починалася фортеця. Тому що донжон – це завжди місце проживання самого феодала, там його був арсенал, зброярня, ну і це сама головна вежа. І зрозуміло, ті роботи, які зараз ми проводимо, вони дадуть можливість нашим відвідувачам побачити, наскільки вона гарно виглядала 500 років тому. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Концертну програму із назвою «Будапешт-шоу» презентують артисти Хмельницької обласної філармонії. Про це повідомив диригент Олександр Драган. За його словами, академічний симфонічний оркестр підготував концерт угорських мелодій за участю солістів з Будапешту. Відбудеться він 19 січня о 17-й у Хмельницькій обласній філармонії та 20 січня о 18-й у Кам'янець-Подільському міському будинку культури. Дуже цікава програма. Назва програми «Будапешт-шоу», тому що чому шоу? Тому що разом з музикою там будуть і балетні номери, будуть вальси Штрауса, будуть польки Штрауса, будуть дуже цікаві несподіванки, сюрпризи від наших артистів, від наших солістів. А ключовими стануть двоє виконавців, які приїдуть до нас з Будапешта, і вони будуть виконувати музику, яка досить рідко виконується в Україні. Це арії з оперет Імре Кальмана, будуть виконувати Франца Лігара арії з оперет і також музику Йоганна Штрауса. Презентація збірки віршів Ольги Саліпи «Територія жінки» відбулась у Хмельницькому виставковій залі обласного художнього музею. Це четверта презентація книги. Поспілкувався з поетесою наш кореспондент Андрій Гуменний. Давай не підемо нікуди, просто зачинимо двері. Нехай нас чекають люди, поки готуємо вечерю. Я в білій сорочці, з гумкою на зап'ясті.
цей час у цій самій точці ставлю варити щастя. Збірка «Територія жінки» не тільки для жінок, але й для чоловіків про жінок. Відвідувач заходу Дмитро Переслідський каже, давно знайомий з творчістю поетеси і навіть має улюблений її вірш. Вони написані дуже легко, вони короткі, дуже хорошо лягають мозок і залишаються там. Вона його сьогодні не читала, а в неї є такий хороший, такий сильніший вірш. Її судили три судді. Якщо ви відкриєте збірку, то почитаєте її, зрозумієте там про жіночу долю, про осуд людей. Перший свій вірш Оля Заліпа написала у 4 класі. Пізніше просто публікувала вірші у соціальних мережах. Коли я писала ці вірші, я не думала про те, що вони вийдуть книгою, тому що я писала їх для Фейсбуку і думала, що от моя аудиторія там. Дехто з моїх друзів у Фейсбуці мене просили, щоб я зібрала свої всі вірші книгою, щоб я їх видала. Вони говорили про те, що вони б з задоволенням почитали, комусь десь подарували цю книгу. В роботі над видавництвом книги Оля завдячить своєму дизайнеру. Ілюструвала обкладинку і малюнки до розділів наша хмельницька художниця Тетяна Боднар. І я завжди всім кажу, що це наша з нею спільна книжка, тому що вона не була б такою і не мала б такого характеру ця книга, якби не ця обкладинка і якби не ці малюнки. Перший тираж вийшов накладом 500 примірників, пізніше ще 300. І це був останній тираж збірки «Територія жінки», розповідає поетеса. Більше додаткового тиражу не буде, тому що якщо все складеться добре, то на весну або на літо буде вже нова книжка. Відвідувачка заходу Яна Гоменюк також пише вірші. Дівчина каже, від зустрічі з Ольгою Саліпою отримала позитивні емоції. Найбільше мене вразив вірш Ольги Саліпи, той самий про війну. Дуже сподобалась зустріч з поетесою Ольгою Саліпою. Все було дуже круто. Андрій Гіманий, Іван Мовчан, новини на Спільному, Хмельницький. Десять команд бере участь у Хмельницькому відкритому міському турнірі з гандболу серед дівчат, який присвячений новорічно-різдвяним святам. Змагаються спортсменки у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Як відбувається турнір, бачив Андрій Гуменний. У відкритому міському турнірі з гандболу бере участь спортсмен не тільки з Хмельницького, але й інших міст України, розповідає головний суддя змагань Ганна Юськова. Участвує 5 команд старшої вікової категорії і 5 команд меншої. Старшої категорії – це Харків, Тернопіль, Волочиськ, Кам'янець-Подільський, а також Хмельницький. Молодша категорія – це Хмельницький 2, Хотин до нас приїхав, Кам'янець-Подільський, Волочиськ і Красилів. Першим грають молодші команди. У протистоянні команди з Хмельницького та Волочиська з рахунку 8-4 перемагає друга команда. Учасниця змагань Хмельницького Анеція Варварів розповіла, перша гра була важкою. Вони дуже сильні і нам було тяжко грати проти них. Вони б'ються, пихаються, штовхаються, і ми просто не можемо ніяк. Анеція додає, на наступних іграх налаштовані тільки на перемогу. У мене сьогодні день народження, мені 10 років, і я хочу, щоб ми виграли спортивні ігри. Учасниця змагань з Волочиська Катерина Албанська каже, перемогли завдяки злагодженій роботі команди. Готувалися, повороти кидали, обігрували, там стояли в захисті. Завтра, 18 січня, відбудеться фінал та нагородження спортсменів, розповідає Ганна Юськова. Будуть визначені кращі гравці, кращі воротарі. Команди будуть нагороджені не лише призами, а також кубками, грамотами, медалями і солодощами. Андрій Гіменний, Олександр Горішевський, новини на Спільному, Хмельницький. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!